Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». У студії для вас працює Габріела Іванчов. На календарі п'ятниця, 13 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими подіями завершується робочий тиждень на Закарпатті. Відзначили спортсменів, нагородили найкращих. Реабілітація осіб з інвалідністю – європейські практики. До України повернулися ще 49 полонених. Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також цивільні, повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед цих – Леньє Умєрова, дівчину, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі. Вдома й герой України – військовий медик Віктор Івчук. Через 2 роки полону додому повернулися 15 воїнів тодішнього полку «Азов» НГУ, переважно жінки, повідомила патронатна служба «Азова». На кадрах азовець Анатолій Міхеєв із позивним «Арн» розповідає, що до останнього не знав, куди їх везуть. «Я дякую всій нашій команді, яка забезпечує звільнення полонених і заручників із російської неволі. І окремо хочу відзначити кожен наш український підрозділ, який поповнює обмінний фонд для нашої держави. Усі наші воїни, які беруть у полон російського окупанта, усі наші служби, які знешкоджують російських диверсантів і колаборантів, наближають звільнення наших людей. Маємо повернути додому всіх наших і воїнів, і цивільних», – повідомив президент. День фізичної культури і спорту щорічно відзначає спортивна спільнота у вересні. Цьогоріч свято особливе – ювілейне. 30 років українські спортсмени демонструють свої досягнення, виборюючи перемогу в різних видах спорту на світових майданчиках. Серед них чимало талановитих закарпатців, які стали призерами офіційних і міжнародних всеукраїнських змагань. Для нашого рідного Закарпаття це велике досягнення. Найкращих спортсменів краю урочисто в атріумі ОДА нагородили грамотами, подяками та преміями. Як все було, бачила Ірина Ковальчук. Понад 450 закарпатських спортсменів, з яких майже 40 осіб з інвалідністю, стали призерами всеукраїнських та міжнародних змагань у 2024 році. З нагоди ювілейного 30-го дня фізичної культури і спорту організували урочистості у атріумі ОВА краю, адже рідному Закарпаттю є ким пишатися. У мене сльози, коли звучить гімн України, тому що це дуже емоційно. Гімн України – це дуже чутливо, я вважаю, для кожного спортсмена. Ну і для нас теж, ну, я рада представляти Україну. І тренування 6 днів на тиждень – це мінімум. Потім фізичне здоров'я підтримувати, харчування правильне, режим, сон – це все дає про себе знати. Але, на щастя, в нас дуже класна команда професійна, яка може це допомогти організувати, тому що не кожній людині це вдається. Так як в мене є ще донька, то мені взагалі поєднувати спорт і сім'ю дуже важко, але це круто. Важко завжди, але це важко, це вже професійна робота, ти її ту важкість вже не відчуваєш, тому що це потреба така. Викликів я не особливо я не бачу, тому що ми самі наладжуємо календарний план, працюємо по календарному плану зі збірною командою і проблеми рішаємо самостійно, поставлені задачі наперед. Ще за років 5 чи 6 вже наперед досягнути олімпійських медалей і чемпіонатів світу і стати на вищі поділки світового виду спорту. Гандбол дуже успішний і це не однорічна практика, як то кажуть. Ми систематично щороку займаємо і призові міста, і в чемпіонатах України, і на міжнародних змаганнях. Саме необхідно для гандболу, особливо для того, щоб ми працювали краще, розвивалися, ну, це, звичайно, спортивні майданчики. Тому що, вроді, маємо і в юності зал, і в ліцеї, але, ну, не вистачає нам саме спортивного майданчика, щоб ми краще працювали. Найкращих спортсменів, тренерів і меценатів Срібної землі за досягнення і розвиток різних видів спорту відзначили грамотами і подяками обласної ради та адміністрації.
1994 року ми відзначаємо свято фізичної культури і спорту. Це указ президента. Але сьогодні в нас ювілейне свято. Сьогодні 30 років, і це надзвичайно приємно, тому що ми зараз нагородимо тих людей, які нам приносять перемогу тоді, коли їм надзвичайно потрібно. Кожна їхня перемога – це надихання наших воїнів, надихання нас на звершення, на наші перемоги. Аж до серця, тому що це дійсно сльози на очах, і коли ти бачиш, як навіть до цього відносяться наші спортсмени, наші олімпійські призери плачуть на призови на п'єдесталі, і це надзвичайно приємно. Понад 1,5 сотні талановитих краян, це 96 спортсменів та 55 їхніх тренерів, отримають цьогоріч премії. На це пішло з обласного бюджету майже 3 мільйони гривень. За ініціативи уряду прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля до Верховної Ради внесли законопроєкт про оподаткування міжнародних посилок. Законопроєкт розробляється. Нагадаємо, посилки із-за кордону вартістю вище 45 євро хочуть оподаткувати. Раніше податок діяв тільки на посилки вартістю від 150 євро. Послуги байерів теж стануть дорожчими. Збільшуватимуть оподаткування міжнародних посилок з AliExpress, eBay і Temu. Подібна ініціатива забезпечить бюджет трьома мільярдами гривень. Екс-голові Дніпропетровської ОВА повідомили про підозру за крадіжку 286 мільйонів гривень на будівництві доріг, повідомили в НАБУ. Окрім Резнікова, підозру отримали посади на 2022 рік заступник голови Дніпропетровської ОВА, керівник департаменту Дніпропетровської ОВА, начальнику відділу дорожнього господарства Дніпропетровської ОВА, керівник суб'єкта господарської діяльності. Вже втретє в Ужгородському реабілітаційному центрі прийшла конференція, основною метою якої є обмін досвідом щодо реабілітації, фізичного та психоемоційного відновлення осіб з інвалідністю та поранених військових. Фахівці з США, Франції, Румунії та Чехії розповідали місцевим практикуючим реабілітологам про лікувальні практики, які активно використовують у Європі. Більше про захід розкажуть мої колеги. Зали з тренажерами, простір для реабілітації та психологічної підтримки, осередок для реабілітації осіб з інвалідністю та поранених військовослужбовців покращує матеріально-технічну базу для надання послуг та лікує своїх пацієнтів за європейськими методиками. З метою обміну досвідом та залучення новітніх практик у центрі відбулася конференція з залученням закордонних партнерів з Чехії, Румунії та США. Спеціалісти приїхали з Чехії, Румунії приїхали, американці приїхали. І щоб навчати наших спеціалістів, як робити по методології їхньої. Коли був ковід, то ми онлайн проводили, що ми не могли привезти. Було ефективно. Нам передали на цей центр обладнання після тої конференції. Побачили, у нас є і обладнання медичне, є плюс. А зараз ми хочемо зробити людей персонально вчити, як робити реабілітацію осіб з інвалідності. Колишню котельню ще у 2016 році рішенням Ужгородської міської ради передали у власність громадської організації, яка сьогодні опікується центром. Для реабілітації хворих за опорно-руховим апаратом. І також було задіяно державні програми по фінансуванню, також з міського бюджету ми допомагали коштами. Зараз маємо війна і маємо, на жаль, багато військовослужбовців, які потребують реабілітації, заміни кінцівок, психологічної реабілітації. І цей центр зараз вже трошки має ширші функції, і, звичайно, ми будемо допомагати в майбутньому. І добре, що в нас були такі спонсори, як американці, французи, які надали певну суму коштів для того, щоб цей центр міг працювати. Центр активно працює з 2019 року та надає послуги близько 50 громадянам. Як зазначає директор центру, для ефективнішої роботи установа потребує ремонту приміщень та оновлення технічної бази. На даний час у нас є орбітрек, велосипед, шведські стінки, вібраційна платформа. Всіх, якщо є небайдуже, допомогти нам з обладнанням, щоб ми могли розширитися, приймати більше пацієнтів, військових і людей з інвалідністю, тому що на даний час ми приймаємо 5-7 людей в день, тому що нема можливості проводити більше, тому що нема з чим фактично працювати. В умовах війни такі осередки є вкрай необхідними в області. Тому представники влади різних рівнів намагаються всіляко сприяти розвитку установи та фінансово підтримують покращення його стану.
дуже важливо для реабілітації ветеранів. Таких центрів на сьогодні в Закарпатті є дуже мало. Їх потрібно збільшувати і розвивати, адже кожному ветерану, який має ту чи іншу інвалідність, так потрібно відновитися, щоб він соціалізувався з життя і відновив свої навики до життя, до війни. Закордонні партнери мають можливість поділитися своїми навиками роботи в даній сфері. Нам дуже важливо підібрати професіоналів, терапевтів, реабілітологів, аби якісно надавати послугу реабілітації військовим та ветеранам. Це сьогодні вкрай важливий об'єкт, проєкт, заклад. І я вже не перший раз тут, і ви знаєте, я приємно здивований, що ця команда змогла зробити. Тут є вже законтрактований пакет на реабілітацію для людей, які потребують сьогодні, ну, військово, в першу чергу наші захисники, які втратили ті чи інші кінцівки, або, скажімо, якісь є серйозні поранення. Ми, як обласна влада, могли долучитися до реалізації всього задуманого, що вони хочуть тут зробити. Одним із викликів, що стоїть перед центром, є брак обладнання для реабілітації, яке планують закупити в українського виробника. Наразі у центрі шукають меценатів та спонсорів для капітального ремонту приміщення для реабілітації та простору, де в подальшому планують проводити ігри нескорених. Смертність в Україні становить 18,6 на 1 тисячу осіб, що є найвищим показником серед усіх країн. Україна вийшла на перше місце у світі за рівнем смертності та на останнє за рівнем народжуваності. Такі дані оприлюднені у нещодавніх звітах ЦРУ щодо демографічної ситуації в країні. Щодо народжуваності, Україна має найнижчий показник у світі – лише 6 новонароджених на 1 тисячу людей. Берегівський районний суд визнав винним мешканця села Великі Береги Жолтана Дюриковича у посяганні на територіальну цілісність України та виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації. За заклик відокремити Закарпаття від України суд призначив чоловіку 5 років ув'язнення, однак реальний термін покарання замінив на 3 роки умовного. Як ідеться в вироку суду, який винесли 6 жовтня, чоловік був прихильником мілітаризованої політики Росії та підтримував ідеологію руського міра. Він поширював у Фейсбуку публікації, в яких виправдовував та заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України. Зокрема, 3 квітня 2022 року обвинувачений написав в соцмережі, що Будапешт більше не буде чути український режим та його спалахи, який 9 років танками вбивав свій народ. Та 28 липня 2023 року поширив публікацію з закликом відокремити Закарпаття від України. Під час судового засідання закарпатець визнав свою вину і розповів, як не усвідомлював, що своїми діями вчиняє кримінальні правопорушення – і не мав на меті нічого, що може загрожувати інтересам державної безпеки. Дослідивши всі матеріали справи, суддя Юрій Гецько визнав Жолтана Дюриковича винним у посяганні на територіальну цілісність України та виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації і призначив йому 5 років ув'язнення. Реальний термін покарання суд змінив на 3 роки умовного. Сьогодні село Верхній Коропець провело в останню дорогу полеглого захисника Новодольського Володимира Володимировича. Чин похорону та прощання відбувся в греко-католицькому храмі. Прощатися із захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Сміливий, хоробрий та мужній. Сьогодні село Верхній Коропець провело в останню дорогу полеглого захисника Новодольського Володимира Володимировича. Тяжко знайти такі знаки слова, щоб потішити вас, тому що мама втратила сина. Друзі, побратими найкращого друга. Але справді, на все є воля Божа. Сприймаємо ту волю Божу, такою, якою вона є. Він справді, повторюся, що я говорив на початку, він не сплянув, не зганьбив прапора України. Він не посоромився герба України, але мужньо боровся. Чоловік народився 23 січня 1995 року. Був військовослужбовцем військової частини А0284. Володимир Новодольський був людиною з великим серцем та гідним прикладом для наслідування. Прожив повні 29 років. З них, які дитячі роки, він провів в селі Верхній Коропець. А далі, захищаючи нашу Україну, мужньо помер. Він служив 80-й. Десантно-штурмовій бригаді разом із 128-ми побратимами, захищаючи нашу Україну від проклятого ворога, загинув мужньо 7 вересня. У нього залишилася любляча мама,
сестра, яким буде дуже тяжко. Загинув 7 вересня 2024 року, захищаючи український народ від підступного і безжального ворога. Чин похорону та прощання відбувся в греко-католицькому храмі, де всі присутні молилися за упокій душі військовослужбовця. Сьогодні справді ми зійшлися, щоб віддати йому ту шану, молитовну шану. І кожен із нас повинен пам'ятати про ті подвиги наших захисників і захисниць. І наостанок ми, дорогі наші захисники, герою Володимире, справді тобі вдячні. Ми будемо пам'ятати те, що ти зробив для кожного із нас і для нашої держави. Віддати останню шану захиснику прийшли рідні, друзі та небайдужі односельчани. Висловлюємо щирі співчуття рідним військовослужбовцям та дякуємо за подвиги, які ніколи не будуть забуті. Затримано 4 учасників конфлікту в селі під Виноградів Берегівського району. Інцидент стався вчора близько 17-ї години. На місце події негайно прибули правоохоронці, які зупинили бійку та затримали місцевих жителів віком від 31 до 41 року. Під час конфлікту троє затриманих пошкодили автомобіль Mitsubishi, що належить одному з місцевих. Один із зловмисників чинив опір поліції та погрожував їм, за що до нього було застосовано спецзасоби. Затриманих помістили в ізолятор, а слідство кваліфіковано дії як хуліганство та опір правоохоронцям. Розслідування триває. У Мукачеві медики екстреної допомоги врятували 17-річну дівчинку, в якої раптово зупинилося серце. Дівчина була госпіталізована після судом і високої температури, але під час транспортування її серце зупинилося. Команда швидкої разом із реаніматологами проводила реанімаційні заходи протягом 20 хвилин. Завдяки їхнім діям серце дівчини знову почало битися. Наразі вона перебуває в Закарпатській обласній дитячій лікарні під наглядом лікарів. Ігри з прав людини презентували в Ужгороді. Впродовж кількох місяців їх розробляла молодь усієї України в межах міжнародного проєкту. Після тренінгів з менторами народилися 4 авторські гри. Допомагали у їх створенні фахівці з неформальної освіти, ігропрактики та спеціалісти з правознавства з України, Чехії, Словаччини та Польщі. А над оформленням ігор учасники працювали з професійною дизайнеркою. На заході не тільки розказали про проєкт, а й дозволили протестувати ігри. Не оминули увагою подію і наші журналісти. Уявіть собі, що ви юрист і вам потрібно вирішити важливу справу, від якої залежить доля людини. Тому треба діяти швидко та відповідально, використовуючи кейси з прав людини. Це суть Set the Right, що у перекладі вибере правильне. Однією з 4 авторських ігор з прав людини, яку презентували на юридичному факультеті у ЖНУ. Спрямована на розвиток уже набутих правових знань. Тобто і за допомогою цієї гри їх можна буде застосувати на практиці. Наша вікова категорія – це від 14 до 18 років, але, звісно, пограти можуть навіть ті, хто просто цікавиться правом. Гра складається з ігрового поля, з пісочного годинника, з кубика з кольорами, а також з 25 карток, на які написані різні правові ситуації, тобто кейси. Включає і елемент економічний, тому що потрібно навчитися, як логічно вирішувати задачі, а також само, як правильно розподіляти свої ресурси. Представили також праволандію, поза законом, гендерна рівність. Передбачили і можливість протестувати, тобто пограти. Над створенням цих 4 авторських ігор працювали командно, по 5 осіб у кожній. Тобто до проєкту долучилися 20 молодих людей з різних куточків України. Переважна більшість учасників з Закарпаття, але були в нас учасники з Львівщини, з Франківщини, з Одеси, з Вінниці. Тобто були спочатку тренінгові дні. Тобто молодь приїздила до Ужгорода, ментори, наставники, тренери з 3 країн, 2 таких модулі. Молодь дізнавалася про права людини, більше заглиблювалася в тему. Потім окремий був модуль із ігротехнік і ігропрактик, які проводили теж наші наставники, ментори і тренери. І після цього у молоді було півроку на створення власних ігор настільних. Ігри для різних вікових категорій, тож протестували їх спочатку на дітях, студентах та дорослих. Загалом охопили майже 2 сотні учасників цільової аудиторії.
будуть корисні і освітянам, зрештою, вони будуть актуальні і корисні для шкіл під час проведення виховних годин, тому що тема прав людини як ніколи актуальна, особливо зараз у воєнний час, коли права людини дуже порушуються, так і важливо, тобто наша мета була, щоб і молодь удосконалила свої знання про права людини і в міжнародному контексті теж, і щоб молодь створила ігри, яким можна залучати, заохочувати іншу і молодь, і дітей, і дорослих до вивчення прав людини. Усі напрацьовані матеріали в рамках міжнародного проєкту «Ігри з прав людини. Активна молодь у боротьбі за права людини» доступні безкоштовно. Щоправда, онлайн, бо вдалося видати лише кілька примірників. Поки кожен охочий зможе скачати ігри і користуватися, організатори працюватимуть далі над пошуком можливості тиражувати ігри для безкоштовного розповсюдження. Але це вже буде наступний проєкт. Прикордонників Чопського загону відзначили державними нагородами. П'ятеро військовослужбовців Чопського прикордонного загону, які виконували завдання на Харківському напрямку у складі бойового підрозділу, отримали державні нагороди. Відповідно до указу президента України, чотирьом прикордонникам вручили медалі за військову службу України, а один військовослужбовець був удостоєний медалі захиснику вітчизни. 13 компаній Закарпаття вже приєдналися до програми «Національний кешбек». «Коник», «Шато Чезай», «Снекс Продакс», «Алекс», «Харчові технології Закарпаття», «Крокбуд», «Біопел» та інші провідні підприємства краю зареєстрували свою продукцію в системі. Тепер покупці можуть отримувати на картку 10% від вартості їхніх товарів. Мова про натуральні соки, вина, снеки, мінеральні води, оригінальні меблі, аксесуари для оселі, корм для домашніх улюбленців, паливні брикети тощо. Максимальна сума кешбеку – 3 тисячі гривень на місяць. Кошти можна витратити на медичні, комунальні послуги, квитки на потяг, спорт, кіно, задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Ініціатива «Національний кешбек» покликана стимулювати громадян купувати український продукт та підтримувати вітчизняний бізнес, котрий працює попри виклики війни. Програма вже працює в АТБ, «Епіцентр», «Нова лінія», «Комфі», «Сільпо», «Око», «ВОК», «Укрнафта» та інших мережах, зокрема і у фірмових магазинах «Шато Чезай» в одній з аптек Ужгородського району. Загалом понад 700 українських виробників зареєструвалися в системі 130 тисяч товарів. На урочисте традиційне зібрання з нагоди 1131-ї річниці від першої згадки про Ужгород до філармонії зійшлися містяни. 63 захисникам присвоєно звання «Почесний громадянин міста посмертно». Також відзначили ужгородців за вагомий внесок в розвиток міста в різних сферах. Вручили грамоти та подяки, а також премії. Вічі не оминули увагою і наші колеги. Як все було, розкаже Ірина Ковальчук. Третій рік поспіль Дні Ужгорода відзначають під час повномасштабної війни. З нагоди 1131-ї річниці з часу першої писемної згадки про місто традиційно зібрали загальноміське віче, цього разу в філармонії. У великій свободі, схилімо голови та хвилиною мовчання шановно світло пам'ять усіх – військових та цивільних, дорослих та дітей, які загинули за Україну. На урочистому зібранні атмосфера глибокого суму та сліз. Тут вшанували героїв, що віддали життя за рідну Україну. Традиційно це було свято, це були фестивалі, заходи, було у нас багато міжнародних гостей. Сьогодні це така більш траурна подія, тому що сьогодні у нас будуть 63 родини загиблих героїв. Сьогодні їм буде присвоєно звання «Почесний громадянин міста», на жаль, посмертно. Але ми мусимо сьогодні підтримати рідних, близьких, мусимо надалі підтримати наші збройні сили і все робити для того, щоб у нас була перемога. Грамоти вручили родинам 63 загиблих захисників, яким присвоєно звання «Почесний громадянин міста Ужгород» посмертно. Відзначили також ужгородців за вагомі досягнення в різних сферах. Так, лауреатами міської премії імені Петра Скунця цьогоріч стали у номінації «Художня література» Дмитро Кишеля за книгу «Доживемо до зеленої травички», у номінації «Краєзнавча література» Іванна Когутич-Гаврош за книгу «Петро Скунць у колі сучасників», а у номінації «Альбомне видання» Сергій Денисенко за фотоальбом «Ужгород. Колись і нині».
Дуже символічно, що за фотоальбом «Ужгород» на День міста Ужгород отримує таку премію, дуже це приємно. Ідея дуже цікава порівняти, як виглядало місто колись і як воно виглядає тепер, і зафіксувати те, що тепер, тому що ці фотографії, вони через 100 років будуть так само історичними і вже будуть наші нащадки роздивлятися, ого, яке тут було гарне. І мені дуже би хотілося, щоб краса нашого міста, вона зберігалася не лише на фотографіях. Дні Ужгорода зазвичай припадають на другу суботу і неділю вересня. Цього року родзинкою їх відзначення стане молитва на світанку. За Україну, за перемогу і за повернення захисників якнайшвидше до сім'ї у рідне місто. Таким повідомленням завершую випуск новин п'ятниці. Дякую за увагу. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Бережіть себе та своїх рідних. Вірте в нашу перемогу та спільними зусиллями ми обов'язково її наблизимо. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. На все добре!